Тому ми сьогодні хочемо всіх запросити мешканців міста, тих гостей, хто до нас прибуде на наше свято, на 9 число. 17.00 ми плануємо. На 9 число, на 17.00 ми плануємо на великій нашій арені спортивній, в міському нашому стадіоні провести цей матч. Цей матч у нас буде носити такий благодійний характер. Ви знаєте, що 13 квітня сталася неприємна подія з нашим заслуженим тренером України з боксу Карчинським Сергієм. Він зараз знаходиться на лікуванні в реабілітаційному центрі в Києві. Тому ми хочемо, щоб він видужав. Тому хочемо зібрати всі кошти, які будуть зібрані на цьому матчі, направити на його реабілітацію та лікування. А плануємо перед матчем вийти. Да. Плануємо, щоб всі учасники матчу вийшли на парад от в такій футболці. І покажіть зворотній бік. Ну, у нас плануються скриньки. Так, по-перше, є благодійний фонд, який супроводжує цей матч. Ми опублікуємо розрахунковий рахунок цього благодійного фонду, де з поміткою для Сергія Корчинського можна буде перерахувати кошти. Також плануємо організувати благодійні скриньки, які під час матчу миколаївці, гості міста, всі присутні на стадіоні, хто виявить таке бажання, зможе туди покласти гроші. Долучитися. Да, долучитися до цього. А найголовніше, це буде розрахунковий рахунок, де можна буде робити внески всім, хто заважає. На стадіон безплатний, будуть волонтери з скриньками. Любой желающий може прибути сюди, хто захоче, зможе. Всім цікаво, хто б там в команді? Ну, звісно, це міський голова Сінкевич Олександр Федорович. Ну, в другій команді ще не... Невідомо, хто буде капітан. Не обрали. Не обрали. Обрали, да. Одну команду обрали, вже другу ще не обрали. Стісняється, його всі подвигають на капітана. Але Хрича, так? Ні, він не може грати проти міського голови, він в одній команді. Да. Команда миколаївців – це політики, депутати, відомі бізнесмени. І список вже у нас достатньо великий, що нам доведеться робити відбір. Да. Бажаючих на сьогодні велика кількість, але дійсно ми ще підтверджуємо і узгоджуємо, хто саме буде в місті і хто візьме участь. Але запрошуємо велику кількість, особливо політиків і бізнесменів. Тренувати команду легенд спорту миколаївського буде Сергій Жайворонок, депутат міської ради. У минулому теж футболіст. Тому... Так. Тренувати команду миколаївців буде Руслан Забранський, тренер РВК Миколаїв.